Чіткий порядок та дисципліна під час виборів президента України. Щоб голосування відбулось без паніки та непорозумінь, начальник управління містобудування та архітектури Сумської обласної державної адміністрації попрохав керівників виборчих дільниць завчасно провести інформаційну роботу з підлеглими. Будь ласка, проводіть з ними роботу, щоб вони давали компетентну консультацію, щоб вони не ганяли людей по кругу. У мене прохання, розмістіть, будь ласка, оголошення на тих будівлях, де раніше були виборчі дільниці, з чітким зазначенням адреси, де розташовані нові виборчі дільниці. Тому що під час голосування це, ну, буде нервувати виборців і створювати таку якусь некомфортну атмосферу.